Українське автентичне мистецтво в моді. З таким переконанням до Хмельницького завітало подружжя львівських майстрів Яворівської іграшки-забавки – Семен Тлустий та Галина Шумило. В даний час, 21 століття, тому що є дуже багато пластики, хімії, але вертаємося до дерева. Та я вже казала директор музею, до землі, до нашого автентичного, до тих іграшок, які колись були. Але ми вже їх осучаснюємо, розфарбуємо такими яскравими, гарними кольорами. Діти біжать на ті іграшки, як на мене летять і так діти, і ми раді, що ми відроджуємо, і вертаються діти. Не тільки дітям подобається, дорослим теж подобається, старшому поколінню подобається, тому що вони пам'ятають курочки, пташка, шалопає крилом, не всі пам'ятають ці іграшки давні. Виготовлені іграшки з чистої породи дерева, осики, розписані натуральними акриловими фарбами, а отже абсолютно безпечні, запевняють майстри. А ще, кажуть, іграшки закладено великий сакральний зміст. До прикладу, вважається, що осика має здатність відганяти від домів зло. А традиційні кольори розпису – червоний, зелений та жовтий – несуть тепло і радість. Помилуватися справжньою українською дитячою іграшкою можна до 12 лютого в художньому обласному музеї.